Говорити про електрику. Станом на кінець тижня українська енергосистема працює стабільно. За повідомленням Укренерго, електрики, згенерованої в країні, наразі достатньо для забезпечення споживачів. Відповідно, нема потреби закуповувати енергію за кордоном. Цього тижня був достроково завершений плановий ремонт реактора однієї з українських АЕС. Це додало в мережу 1000 мегаватт потужності. Втім, ліміти все ж доводиться запроваджувати через масштабну ремонтну кампанію на інших електростанціях. Так, зараз у Полтавській області обмежене споживання промисловості. Тривають відновлювальні роботи у населених пунктах, які втратили енергопостачання через підтоплення, спричинене терактом на Каховський ГЕС. Крім цього, генерація на гідроелектростанціях загалом знижується через сезонний спад води у річках. Як наслідок, стає складніше перекривати за рахунок енергії від ГЕС вечірні піки споживання. Тому Укренерго просить населення не вмикати потужні електроприлади в період з 19 до 22 години. І хочемо наголосити на тому, що це не примха. От зараз з нами буде Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК. І, пане Дмитре, постійно я прошу і вас наголошувати на тому. І конкретно до сусідів звертаюся. Ми пережили зиму, але якщо можете економити на сходових майданчиках, не вмикати безпосередньо освітлення, не прати, не прасувати з 19 години, будь ласка, не робіть цього. Економія – це, в принципі, має стати нашою звичкою. Чи не так? Ми вас вітаємо. Доброго дня. Ну, я думаю, що ситуація, як завжди, у нас непроста, але контрольована. Але в цілому, якщо говорити по системі, в цілому по добі, то в цілому ситуація по регіонам така, що електроенергії вистачає. Так, дійсно, триває літня програма. Ремонт на теплових станціях, на атомних станціях. Так, дійсно, знизилася генерація гідроелектростанцій через те, що менше води фізично, водопілля вже пройшло. Є обмеження деякі на гідростанціях через підрив ГЕС у Херсонській області. Всі фактори ці є, але теплова генерація, вона підтримує баланс. Плюс у нас є деякі часи заходить імпорт, який, по суті, перекриває дефіцит. Тому ощадливе споживання, воно потрібно. Ну, я думаю, завжди воно потрібно, тому що це і з економічної точки зору навіть добре, ти просто менше платив за електроенергію. Але ж таких прямо критичних ситуацій, які призводили до обмежень, наразі в системі немає. Так, дійсно, є ситуація проточкові виключення через обстріли. Це Харківська область, Донецька область, Херсонська, Чернігівська, Сумська. Багато обстрілів, багато знеструмлень. Так, лише в трьох областях, де ми працюємо, це Дніпропетровська, Донецька області, Одеська, ми відновили за останній тиждень близько 50 тисяч домівок, які були знеструмлені через обстріли. Пане Дмитре, нещодавно Міненерго відзвітувало про виведення із ремонту одного з енергоблоків АЕС. Як це вплине на роботу енергосистеми в цілому? Ну, додаткова потужність в мережі – це добре, плюс 1000 мегаватт – це допомагає стабільності. Але ми маємо пам'ятати, що це лише розмін, тому що через деякий час наступний атомний блок піде в ремонт на відповідно до графіку, і у нас знову буде працювати на один блок менше. Скажіть, будь ласка, останнє наше питання. Як зараз працюють електростанції ДТЕК? Ми зараз проводимо активну ремонтну кампанію. 9 блоків у нас знаходиться в планових ремонтах. 28 ремонтів ми маємо завершити. Вже на сьогодні протягом підготовки до зими почали ми це робити ще в березні. Вже майже 2 мільярди гривень витратили на те, щоб забезпечити ці ремонти. Плюс активно видобуваємо вугілля. 28 лав потрібно ввести в цьому році за планом. 11 ми ввели, 2 лави ще будуть у цьому місяці. Сонячні вітростанції, які знаходяться на контрольованій території, працюють стабільно. Тому все робимо для того, щоб скористатися часом і бути максимально готовим до проходження пікових навантажень, починаючи з другої половини жовтня цього року. Пане Дмитрію, дуже коротко, за чиї кошти ви робите ці ремонти? От ви сказали про 2 мільярди гривень. За свої. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, був з нами на прямому зв'язку. І рухаємося далі. Так.